Вже за лічені дні унікальний баштовий годинник на фасаді Рівненської зали камерної та органної музики показуватиме точний час. Та й засвітиться яскравими барвами і залунає різноманітними звуками. Або це будуть куранти звучати, або буде класична музика. А от яка саме музика зазвучить із нього, залежатиме від самих рівнян. Адже обласна філармонія разом із громадською організацією «Рівне разом» оголошують конкурс музичних композицій для цього унікального хронометра. Жителям міста запропонують на вибір 10 композицій, з яких вони оберуть 3, які найбільше припадуть їм до душі. Окрім представлених, рівняни також можуть запропонувати і свій варіант. Цей конкурс заключається в тому, що наші рівняни матимуть змогу обрати мелодію до нашого годинника баштового, який знаходиться на фасаді органного залу. І вони матимуть можливість вибрати 3 і не більше цих мелодій. Класична, сучасна чи, можливо, навіть авторська. Яка саме музика лунатиме із баштового годинника, залежатиме від вибору рівнян. А проголосувати за свою улюблену композицію вони зможуть на сайті громадської організації «Рівне разом». Оскільки реконструкція все-таки триває і до Дня Незалежності залишилось дуже мало, ми оголошуємо цей конкурс в себе на сайті громадської організації «Рівне разом», в якому можуть прийняти участь всі рівняни. Віктор Шакерзян розповідає, 3 композиції, які наберуть найбільше голосів і звучатимуть щодня на майдані музики в обідню пору. Коли ж точно рівняни насолоджуватимуться звуками обраних композицій, поки ще вирішується. Та мешканці міста кажуть, вже з нетерпінням чекають, коли годинник нарешті запрацює. І їм цікаво, як музика лунатиме з нього і яка. Не сильно гучно, а це точно. Якусь ніжну, мелодійну, щось навіть те, що би пасувало би цій споруді. Яка музика? Ну, така, класична. Додають, обов'язково візьмуть участь у голосуванні, адже, кажуть, небайдужі до свого міста і до людей, які хочуть змінити його на краще. Звичайно би проголосували. Ми ж рівняни. Буду голосувати. Це наше місто, ми тут живемо. Почне працювати унікальний хронометр на фасаді зали органної та камерної музики до Дня Незалежності.